там вимоги до громадської організації? Я не знаю. Ради... Ні, по-любому вона є неприбуткова організація. Вже міняється, вже можна заробляти гроші? Не можна, ні, і не буде. Я читав ці проекти, там в будь-якому випадку не можна. Коли йде поняття про написання програми для отримання гранта, пан Володимир прекрасно знає, оскільки він давно співпрацює в громадських організаціях. Вони кажуть, покажіть нам свої можливості. І в них є вимога, як мінімум, зараз, наскільки я пам'ятаю, до 20% своїх коштів, ну і ясна річ, де ви будете проводити це все. Ми не можемо це показати, ми просимо, нам кажуть, давайте в оренду. Ми кажемо, добре, ми вже візьмемо в оренду, дайте нам в оренду. До кого ви зверталися? Та 4 рази до нашого голови. І що, яку ви отримали відповідь? Вам дали якісь рекомендації, що вам треба ще то, або то? Ні, нам треба, будуть оголошення про проведення, як воно там називається, ну я казав. Ні, ну я не думаю. Здачу в оренду, от тоді ви... На загальні підстави попробуєте помічати. Представляти свою пропозицію. На 4 рази до вашого голови звертався. Будь-яке приміщення йде на конкурс. Ну, в принципі, можна сподіватися, що все-таки влада дослухається до цього. Навряд. Ну, чому ви так? Ой, навряд. А як у вас буде приміщення, що ви будете робити в тому приміщенні? Статутну діяльність. Можна поцікавитися детальніше? Наскільки я пам'ятаю, ми разом з своїми листами надавали вам і свою програму першого етапу. Оцією реалізацією першого етапу цієї програми і будемо займатися. Чи я тобі сказати два слова? Прошу. Я так бачу, що розмова пішла до екологічного кінця, то я зрозумію, що ви хочете тепер. І тепер я розумію, яка моя роль, то що я тут є. Я зрозумію, чи це мені треба приміщення, як має приміщення. Я думаю собі про психологічну допомогу хворим на гепатит. Я думаю собі, як би я, як психотерапевт, і, наприклад, у нас є осередок психотерапевтів, це групи, які ми могли допомогти. Я думаю, що ми могли б допомогти тільки тим людям, яким насправді потрібна психологічна допомога, і які налаштовані на співпрацю не так агресивно, як ви. Я зразу можу сказати. Тому що дуже багато агресії відчувається, і постійно є пошуки винуватих. Я думаю собі, якщо б можна було ту інформацію розповсюдити серед людей, які мають таку проблему, про те, що є хтось, хто може надавати психологічну допомогу, а одразу їх застерегти, що ми фінансову допомогу надавати не будемо, і приміщення шукати для них не будемо, а будемо тільки психологічно їх підтримувати. Можливо, навіть за якусь дуже символічну ціну, або навіть безкоштовно. Так, тому що всі працюють приватно, в нас ніхто має свої кабінети. Я думаю, що мої колеги згодилися на це. Але психологічна допомога полягала би саме в тому, щоб ті люди, які приходили до нас, вони могли би зрозуміти, наскільки в них самих є потенціал до пошуку собі допомогти. Так? Тому що якщо пацієнт говорить, він покинутий, ним ніхто не займається, так як ви додали сказати до чоловіка, який живе в селі і не має коштів, ну, напевно, це є одне. А друге, якщо людина заперечує хворобу, якщо в нього є ця хвороба, він її не лікує, тому що він робить такі види, що в нього її нема. Так? Або він починає, як це досить часто так може бути, проліковувати досить якісь такі свої особисті проблеми вирішувати, за рахунок тої хвороби вирішувати, хотіти мати якусь користь вибору з того. Звичайно, що я думаю собі, що тут була якраз сама можливість мені, як психотерапевту, допомогти людині саме в проходженні, саме тих етапів, про які я говорив. Проходження тих етапів агресії, депресії. От це я можу допомогти, але напевно навряд чи я зможу допомогти зараз вирішити ту проблему, знайти кошти в державі, чи допомогти вам знайти ваше приміщення для здійснення статутної діяльності. Я себе просто сам питаюся, ну що я тут роблю, чи я можу допомогти людям? Можу допомогти тільки як фахівець. Тільки як фахівець психологічно допомогти підтримати. Я просто надати свою візитку. Так, безумовно. Я розумію, що у пана Лага настільки такий налаштований агресивно, тому що він стільки разів стукав в двері різні, я думаю собі про те, що дуже багато людей. Я не думаю, що всюди відмовляли. Я думаю собі, що дуже багато людей насправді потребують ще. Не приходить, не завжди. Ні, ви, до речі, відмовили. Чи я би міг закінчити свою фразу ще, якщо можна було. Я міг закінчити, тому що хочу сказати про те, що ми зовсім випустили з уваги профілактику. Так? Ми так не почали говорити тільки суто про це. Ну дуже складна проблема, розмова, хворі. Ну профілактика. Тому я думаю собі, що ті
ніхто, як не їм, не розказати про те, як з тою хворобою жити. І це було б саме серйозне застереження для тих людей, які є в зоні ризику. В зоні ризику є ви всі. Так. Якщо б ці люди могли виступити і розказати, ну дійсно, жив так, було таке в мене життя, от це хворів на цю хворобу, зараз мені з цією хворобою живеться так і так, я переживаю так і так. Це було б саме краща профілактика. І я думаю собі, що з нашого боку, з боку психотерапевтів, вкрай необхідно було би саме допомога і родинам тих, хто хворіє на цю хворобу. Тобто вони теж можуть звертатися, тому що є випущена література про те, яку можна роздати, яку можна розпустити серед родичів хворих на гепатит, які могли би знати, як себе вести з ним, що він зараз злиться, що він зараз агресивний, що він так до мене ставиться, що він депресивний. Ну не треба далеко ходити, ми це можемо бачити, якщо люди хворі на гепатит, ми це показують. Ми це показують, як вони себе ведуть, що в них всередині сидить. І допомагати від них, щоб не себе по-інакшому, я не можу, тому що я розумію, що людині тяжко, людина має хворобу. Тому я думаю собі, що є з мого боку, що я можу сказати, як психотерапевт, можна допомагати тим, хто хоче, але як психотерапевт може допомогти. Можна допомогти родичам, якщо вони хочуть, хоча б дати інформацію про те, що з людиною відбувається, що він себе так веде, що він такий є. Так? Можна попрацювати, безумовно, однозначно ми потребуємо. Приміщення маємо. Я думаю собі про те, що можливо знаходження спільних точок дотику було би саме краще. Не в пошуках винуватого, не в пошуках того, хто крайній, хто має відповідати за всіх і за всіх срок тягнути. Так? Тому що він винуватий, тому що він відстоює сторону держави, давайте їх там всіх бити, тому що ми в такій державі живемо. Та ні, нам треба навчитися в тій державі жити якось, а не винуватити її. Тому що я думаю собі, що можливо ми могли б пробувати допомогти один одному в підтримці. Тому що в мене тут стоїть питання, я хотів поговорити мені часу, напевно, вже не вистачить, про толерантність. Ми є страшенно толерантними, ми страшенно не витримуємо середину якусь лінію, ми завжди хочемо знайти якусь крайність. Хтось винен, знайде для того винного і вб'ємо його або в тюрму його посадимо. Так? Я думаю собі, що витримувати хвору людину дуже важко. І треба навчитися витримувати її. Ми будемо чесно дивитися на це, люди вмирають від цієї хвороби. Це є смертельна хвороба. Напевно, має бути отець для тої людини, яка вмирає, тримати її за руку. Я як психотерапевт того виконувати не буду, тому що я, по-перше, факту такого не маю і не вмію так добре зробити, як це отець робить. Має хтось бути і на викінченні тої людини, має хтось біля нього сидіти. І винуватити зразу в той момент доктора, який його там колись заразив, або винувати, якийсь смисл в тому є. Людині зараз на цей момент потрібна психологічна підтримка, допомога йому потрібна. Підтримати його потрібно. Можливо, діти, які будуть від того ліжка стояти, вони побачать, що так жити не треба, як тато перед тим жити. Вони собі зроблять висновки і так своїм ще дітям розкажуть. Це буде саме перша профілактика. Дякую. Дякую. Дуже хороша думка. Я думаю, що пан Володимир її продовжить, тому що це якраз громадські організації мали би приєднатися до того. Ну, давайте так. Що би мали робити громадські організації, може говорити тільки громадські організації. Вони все записано в статуті. І рекомендувати громадську організацію, що вони мають робити, може тільки члени громадської організації. Це тема, певний такий момент, який, на жаль, не знає. І прикладом, от хорошим прикладом є пропозиція от, громадської організації. Так, є посередок психотерапевтів, ми вам пропонуємо, ми можемо надати такий-то блок моменту. Так? Це і просто до того, Дмитро, з колегами порадитися, тому що я не буду заперечувати. Я маю на увазі як ну, на рівні концепції, як на рівні підходу. Але інший приклад, тільки ми беремо з того боку. Файне місто побачило, що вони можуть робити це. І, в принципі, отака ну, сума таких певних дій, воно може принести ефект. Власне кажучи, чому ми тим займаємося і чому ми переконані в тому, що нам все-таки вдасться. І третій раз, і четвертий раз будемо збирати підписи. Ну, власне, це було і пані Лариса, це було і з розробкою, це було і з розробкою обласної програми. Я просто хотів би про 28 число. Тут, що стосується профілактики, ми деякі матеріали вже зробили. Будемо роздавати. Ну, це просто. Ми зараз шукаємо кошти на те, щоб зробити пам'ятки. І в принципі перші відгуки є. Значить, такі пам'ятки, що робити, якщо у вас виявлені антитіла до вірусу гепатиту С, вони будуть 28 числа. Де це буде роздаватися? Де це все буде? Дивіться, ми маємо дві точки по заходах 28 числа. ГЕПКЕП, БАКЕП в Тернопільській міській раді.
з 11 години до орієнтовно до 3-ї. Ну, подивимося ще по кількості виступаючих і по заявках. Зараз це саме, це буде просто в сесійній залі? Це в сесійній залі Тернопільської міської ради. І на театральному майдані з 17.00 до 20-ї години обласним центром по боротьбі з СНІДом буде проводитися безкоштовне тестування комбінованими профітестами, які нам передав Міжнародний альянс ВІЛ-СНІД за підтримки Міжнародного фонду відродження. Значить, ці всі тести будуть безкоштовні і медичний супровід забезпечує партнери обласний центр СНІДу. Ну і, звичайно, ми будемо роздавати інформацію, ми, звичайно, будемо ту, яка. Ну, от я просто привіз це по всій Україні, є російськомовні, є україномовні. Будемо щось робити самі, і, значить, це 28 числа на театральному майдані, значить, нам передано 300 тестів безкоштовних, тобто всі комбінованих, ну, всіх бажаючих, минулого року ми це проводили. І от такі заходи, у нас такі заходи заплановані. Звичайно, продовжуємо збирати підписи, тим більше, що ініціатива якраз блогери проти гепатиту С отримала досить цікавий відгук. До нас звернулися з євроазійської мережі по зниженню. Я так не можу перекладати. Ні, шкоди. Значить, і власне кажучи, ну як саме як громадянська акція, як це в соціальних мережах, вона визнана одною з таких, що можуть, власне кажучи, займатися і попередньою профілактикою, розповсюдженням інформації надавати. І, звичайно, таку інформацію, яку ми на засіданні громадської ради, яка проходить, і кожна організація, яка надає таку інформацію, звичайно, є можливість її поширювати. Все власне. Чи зможете ви зробити, наприклад, це оголошення про цю акцію? Це ж можна поширити по церквах на службі цілком? Якраз те, що я згадав, співпраця священників і лікарів. Є частина людей, які заходять блоги, так, є молодь. Вони то знайдуть так інформацію. А ви можете іншій частині людей повідомити, яка якраз можливо і в соцмережах, і немає її. Тому будемо дуже вдячні, якщо скоординуєте свою роботу. І наше завдання саме те, щоб тут ця розмова і не закінчилась, щоб ви продовжили співпрацю, щоб ви налагодили контакти, щоб ви змогли потім скоординувати свою діяльність. А вже що залежить від нас, нема проблем, телефонуйте, допоможемо з контактами, допоможемо, можливо, з висвітленням певних заходів, певної інформації. В цьому проблем немає, звертайтеся. Ще одне, ну я думаю, що вже варто підсумовувати нашу розмову. Я гадаю, що я висловлю загальну думку, проблема є і ми це визнали, так? І проблема є на рівні держави, вона наразі не вирішується, і з цим ми мусимо якось жити, так? І якось до цих умов пристосовуватися. Звичайно, це тяжко чути людям, які вже захворіли. Але ми можемо допомогти зараз людям, яких можемо убезпечити від цієї недуги. Так? Ми можемо допомогти профілактикою, ми можемо допомогти інформацією, ми можемо допомогти тими самими тестами на Майдані, щоб людина принаймні спокійно спала. Знижки, ну, все серйозно. Ми порахували в Україні порядка знижки на суму порядка 2 мільйонів гривень. Тобто, як соціальна ініціатива, це дуже, дуже суттєво. Бо ми говоримо, що ресурсів нема, і тому одним з питань є питання зниження вартості. А для того, щоб медичні компанії, які виробляють ліки, для того, щоб вони знижували вартість, зрозуміло, вони теж повинні відчувати і тиск, і як з боку державних інституцій, так і з боку громадських. Ну, бо
вони ж теж живуть в суспільстві, вони це відчувають. До речі, я телефонувала до СНЕБу, центральний офіс Києві. Вони просто, ну, треба зрозуміти, що це трошки далеко. По-друге, зараз літ, відпускна компанія, не знайшли за них людини, яка б могла терміново виїхати, терміново представити цю програму знижок. Але ми вже з'ясували, що це, якщо людина дійсно хоче обстежитись, так, то вона може звертатися особисто до вас. До мене або до пана Павла Федика. Можливо, ми зараз ведемо переговори з, ну, ми маємо прийняти домовлення ще з одною громадською організацією здоров'я та довголіття. Тобто, власне кажучи, ці знижки є, про це ми розказуємо про це всім, чисто протокольні речі, ну, для звіту, а так. І в регіональне представництво СНЕБу в Тернополі вони в курсі, значить, вони є хороші контакти, тобто в тому плані. Ви даєте направлення? Ми не даємо направлення, ми даємо знижки. Це знижка вже, так? Це є на 50%, ну, подивіться, і на 30%. Ми не даємо направлення. Направлення дають лікарі. Право на знижку. Направлення дають лікарі, бо ми не медична інституція, ми не. Але якщо абсолютно проста, ну, простий приклад, людина є, ну, від лікаря якась там мінімальна інформація, що їй потрібно пройти тестування, і цього ми не вимагаємо там ні паспорта, ні цього вистачає для того, щоб вона отримала такий сертифікат на знижку і прийшла. Людина може звернутися до вас і ви можете допомогти. Да, так. Ці скидки є і. Вона всі поки. Прошу вопрос. Це ж треба платити. Ну, платити не треба, але менше. Я б не ризикав стерти, щоб безкоштовно. Ну, як? Дивіться, ви ставите абсолютно, ви абсолютно задаєте правильне запитання. От про але я абсолютно так само, як всі тут присутні, я не можу дати відповіді, де взяти кошти. Скажімо, послухайте, але дивіться, це вас Кенсас зрозуміло, але скажімо, ми з Павлом Федико маємо, ну, скажімо, таку домовленість, так? Значить, що ми надаємо знижки на 50% за рахунок соціальної ініціативи СНЕБу, він інші 50% надає з свого депутатського фонду. Тобто фактично. Фактично, якщо, звичайно, ну, воно займає певні процедури, прошу. Ну не всім, але є. Але комусь 50, комусь 100, ну, тобто, шукаємо ті варіанти, які. Бо минулого року, коли ми говорили про проблему гепатиту перед розробкою обласної програми, ми не могли сказати, що в нас є такий ресурс. Цього року переговорішли 6 місяців. От, для того, щоб добитися результату. Це громадська організація всієї України. Велися консультації, велися переговори. Ну, але це, звичайно, хотілося, щоб воно було безкоштовно. І мова йде про державну програму для того, щоб воно було. Але в ситуації, коли взагалі нічого нема, то 50% знижка дає, ну, в будь-якому випадку, ну, знаєте, коли сьогодні мені передзвонили з Чуткова, так? Тобто перезвонили і попросили, ну, запитали. Коли мені телефонують зі Львова, коли мені телефонують з Хмельницького, ну, тобто, і просять ті самі знижки, тому що, наприклад, в Хмельницьку нема громадської організації, яка брала участь і яка в тих перемовинах і яка може їм передавати. Тобто ми поможемо 10, 15, 20 осіб. Я не знаю. Ну, ті, хто звертається, ми що можемо, то робимо. Тобто, тут. Ну, будемо сподіватися, що бодай перший крок вже зроблено. Так, як мінімум мінімальна фінансова допомога хворим, чи навіть 100% в разі крайньої необхідності. Так, будемо сподіватися, що врешті-верешт вирішиться проблема із приміщенням. Все-таки перемога закінчиться. Я хотів сказати, тому що тут зараз якісь зроблені не зовсім зрозумілі для мене і не зовсім правильні акценти, ніби я зараз прийшов із міської ради приміщення буває. В принципі, так воно і є. Але йдеться про те, що пан Володимир правильно сказав, громадська організація. Ми одна з двох громадських пацієнтських організацій, які є членами Всесвітнього альянсу по боротьбі з гепатитом з правом голосу.
нас є дві України, одна в Києві і ми. І ви розумієте, та не йде питання, щоб просто поставити стіл, комп'ютер і кабінет собі зробити, розумієте? Справа йде просто про нормальну роботу. Коли ж не вдома, мене вже з хати виганяють, розумієте? Тому що в мене вже все завалено паперами в одній кімнаті. І вже нема куди сунутися. Це одне. Друге, повинні люди прийти. Не можуть, я не можу, просто фізично не можу, щоб до мене приходили. Нам потрібне тупо приміщення, місце, де можна зібратися. І як говорить знову до вас, пан доктор, давайте поговоримо про це. Розумієте? Навіть цього в нас немає. Пане Олеже, ну для але того, щоб збиратися, ми ресурсний центр. Пане Володимире, повторюсь, ми є пацієнтська організація. Не кожен хоче знати, що, щоб хтось знав, що він є хворим на вірусний гепатит С. Тому що ви прекрасно знаєте, яка кількість хворих є лікарями, медичними працівниками і так далі, і так далі. Успішними бізнесменами, зокрема. І так далі. Розумієте, не кожен хоче. Ми хочемо мати куток. Друге, знову ж таки повернусь, є громадська організація. Може, пан Володимир, інколи ми з ним так гостро дискутуємо, але ми, як пацієнтська, знову повторюсь, як організація, членами якої є люди, які хворі гепатитом С, у нас трошечки інші акценти і інші прерогативи. Розумієте, в нас основне пошук шляхів, методів, ресурсу для того, щоб якимось чином забезпечити лікування своїх членів організації. Все решта, профілактика, безперечно, якась діагностика, безперечно, але це вже йде на другому плані. Загальні громадські організації, я згоден, і я це підтримую трьома-чотирма руками. Профілактика, діагностика. Це головне. Але знову ж таки, коли ми діагностуємо хворобу і далі зупинимось на цьому і нічого з цього всього не буде, воно нічого не дає. Воно навпаки поглиблює оту безнадьогу, як росіяни кажуть, розумієте? Але це дійсно безнадьога. Ви знову кажете, так, ми з середньомісячною заробітною платою людини в 2000 гривень. Розумієте, коли людина хвора, це значить, що це таке? Печінка помаленько, ви туди, а ми здесь. Значить, потрібна постійна гепопротекторна терапія. Тобто підтримуюча терапія для печінки, допомагати їй чим? Лікарем. Ну, в тиждень на двох людей у нас виходить гривень 200. Мінімум. Це, як хтось сказав, шукає де дешевше. Ось про що йдеться, розумієте? Пане Олег, я просто хочу з'ясувати. Приміщення вам потрібне для чого? Для того, щоб туди могли прийти люди, так? Щоб туди міг прийти лікар, наприклад, проконсультувати, ні. Так? Ну, Це в нас ні. Це в нас є, я повторююсь, ми розробили собі сіли, розробили перший етап програми профілактики боротьби з вірусним гепатитом С. Ми написали, які, чим саме ми маємо займатися. Розумієте? Ну, сьогодні не можете ознайомити. Ну як? Я ж перестаю. Ну, словом, ми будемо надіятися, що у вас діалог буде. Діалог буде, і я сподіваюся, що він зрушиться з місця. Добре, ми мусимо обмежитися вже в дискусії і в цьому діалозі. На жаль, я сподіваюся, що ця розмова не закінчиться саме вже в вузькому колі. Але цього разу ми вже мусимо попрощатися, тому що час громадської ради завершився. Я сподіваюся, що щось ви для себе винесете, що налагодите між собою контакти. Ми чим зможемо, допоможемо, хоча, звичайно, приміщення у нас немає, ну шкода. Ви дали можливість висловитися. Дуже дякую всім, що дякую дуже нашому психологу і позагальному. Добре. Я сподіваюся, що нас відправлять теж. Обов'язково. І зведемо, і пишемо. І дуже дякую вам, що ви не пошкодували свого часу. Спека, літо. Рада, що ви відгукуєтеся на наші пропозиції. Вам дякую. Вам дякую, до побачення. І до побачення нашим слухачам і глядачам.